Він творить нові міфи Львова, а сам уже став символом цього міста. Бо тільки Юрко Кох може дозволити собі перенести Анджеліну Джолі на вулички Старого Львова чи намалювати спільний портрет Степана Бандери і Антоніо Бандераса. Художник Юрко Кох відкрив у Нацмузеї Андрея Шептицького свою найбільшу виставку. Це роботи за майже 30 років його творчості із різних циклів. Стінопис, арт-декох. На одній картині поєднує різні епохи Львова і ще вигадане місто. У цьому весь Юрко Кох. Тим, що це небувале явище, до якого я раніше не міг додуматися, що воно небувале, це справді унікальний випадок ми маємо у Львові, коли змішалося стільки культур, мов, які були випадки з цими всіма синтезами, чи вони були добрі, чи вони були погані, чи були вони вдалі, чи були невдалі, а були і такі, і такі, і такі. І матеріалів вистачає для вивчення дуже багато. Вивчає і збирає. Художник знайшов оригінали табличок старих назв львівських вулиць різними мовами. Вони теж тут, на виставці. Львів без Коха уже неможливо уявити. Та й Коха без Львова теж. Я думаю, що він дуже львівський. І тому, напевно, поза Львовом це все треба пояснювати. А тут... він якби частина того всього простору із міфів, сюжетів, елементів, тому так якби він, думаю, залишиться дуже важливим для Львова. Незважаючи на те, що він є автором 18 персональних виставок і брав участь в понад 200 колективних виставках, які відбувалися у 30 країнах світу, такого широкомасштабного проєкту Львів не бачив віддавна, зрештою, і Київ теж. Якщо на полотнах Львів різних часів, то, вочевидь, є і львів'яни з різних епох. О, от воно. Ведуча 24-го каналу Леся Вакулюк щойно впізнала себе на картині. Художник намалював її просто з екрана телевізора. Щоправда, тут вона – довоєнна співачка. Довоєнні роки вони такі досить вишукані. В принципі, я так, якась така машина завдяки художнику, я побувала в машині часу, я себе уявила, як воно там бути довоєнною співачкою. Відомих особистостей у творчості Юрка Коха не забракне. Влаштуйте тут собі квест. У цих залах зможете ще впізнати не одну людину із української богеми. До прикладу, ось на цій картині. Це Юрій Андрухович, відомий літератор. Ось тут Алі Колісевич, львівський хіпі. Впізнавати знайомих, відомих людей зможете тут до 8 жовтня. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, Західнет новини.